Директорка регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова зазначила, що основна сесія ЗНО пройшла без надзвичайних ситуацій. Також відомі результати тестів із математики і фізики. Маємо хорошу новину. В нашій області 22 абітурієнти отримали максимальну оцінку 200 балів. 19 учасників ЗНО із математики і 3 із фізики. Двоє з них – випускники минулих років, решта закінчили середню освіту саме у 2020 році. Далі за розкладом – додаткові сесії оцінювання та подача документів у вищі навчальні заклади. На сьогоднішній день з проміжних підсумків ми можемо сказати, що абітурієнти мають бути задоволеними результатами з фізики і математики. Ними можемо бути незадоволеними організаторами через зниження порогових балів, бо розуміємо, що пороговий бал залежить і диктує свої правила стосовно рівня знань у наступні роки. Але ми пишаємося найвищими результатами випускників нашої області. Ми всім їм зичимо успіхів і бажаємо стати студентами омріяних закладів освіти.